Гості так оздоровилися, кажуть відвідувачі аптек про свої проблеми, що виникли після літньої відпустки або уік-енда, проведеного на природі в жарку погоду. Хтось із них їздив на море, хтось в село до родичів, хтось здійснив подорож в екзотичну країну. Кордони планують відкрити з дня на день. І якщо хвороби на кшталт малярії з відпустки привозять у одиниці, то інші його негативні наслідки відчувають дуже багато. По-перше, сухі шкіри і волосся. Два тижні перебування на морському узбережжі всім дають відчуття, що шкіра стала більш сухою і щільною. А жінки відзначають, що ефект від гарної засмаги дещо зіпсований тим, що помітніші зморшки. До того ж, волосся втратило живого блиску, еластичності і схожі на солому. Лікарі-дерматологи рекомендують мати напоготові зволожуючі засоби для шкіри, а також відновлюючі лосьйони для волосся. Активізація потенційно небезпечних родимок. Влітку відкриті ділянки шкіри піддаються інтенсивному ультрафіолетовому опроміненню. Це означає, що родимки на гомілках, шиї, руках, голові відчувають особливе навантаження. Якщо після повернення з відпустки людина помічає, що якась з них збільшилась, змінила форму і структуру, то йому треба порадити, якнайшвидше проконсультуватися у дерматолога. Застуда або герпес на губах. Любителі засмаги, годинами лежачи на сонці, часто дивуються, чому після цього на губах з'являється застуда. Так вони називають герпетичні висипання і вважають, що їх причиною може бути тільки переохолодження. Однак перегрів тіла, сонячний опік і різкі контрасти температур теж можуть привести до ослаблення загального імунітету і активізації вірусу простого герпесу. У носіїв ця інфекція постійно дрімає в клітинах нервової системи. Якщо вона активізувалася, допоможуть креми або мазі з ацикловірами і іншими речовинами, які пригнічують вірус, підсушують шкіру і сприяють її загоєнню.